Вітаю, друзі! Це Славутич, ми з України. Ми знаємо з вами, що війна продовжується. Ми знаємо, що сьогодні вночі і зранку були обстріли, в тому числі по Чернігівській території, по Київській області. І все дуже непросто. Жодних гарантій безпеки немає, тому, будь ласка, будьте уважні, слухайте сигнали сирен і бажано ховатися в безпечне місце. Безпечне місце, тому що з повітря загроза нікуди не поділася. Звичайно, в військовому плані нам приємно чути вчорашні новини. Москва згоріла і затонула. На жаль, поки це ще не та Москва, але теж непогано, бо це флагман Чорноморського флоту Росії. І дякую нашим Збройним силам за те, що ми вчора мали цю радісну новину і взагалі за все, що вони роблять для нашої країни щодо оборони нашої держави, щодо очищення від окупантів територій. І те, як вони працюють, це велика гордість для нас всіх. Щиро дякую нашим збройникам. Ми продовжуємо жити в Славутичі, відновлювати роботу нашої інфраструктури в звичайному режимі. Болючим питанням залишається питання логістики. Дорога непроста до Києва. Ми працюємо з тим, щоб вона стала трошки якіснішою або трошки безпечнішою, ніж є сьогодні. Тому на наступний тиждень заплановано ту ділянку дороги, яка сьогодні є не дуже гарною і не дуже безпечною для коліс автотранспорту, де є арматура, прибрати цю арматуру і зробити її більш безпечною. Ну, а далі працювати з ремонтом цієї дороги. Ми раді за нашого хлопця Андрія, який отримав дуже важке поранення під час мирного мітингу, під час мирної акції протесту, коли в місто заходили окупанти. Ми боролися за його життя, і я дякую лікарям, які зробили дуже багато, все можливе і неможливе, що тільки можна було. Але сьогодні Андрій отримує допомогу в Осло, в Норвегії, разом з мамою, ним опікується консул України. А я за це все хочу подякувати тим, хто займався весь час цим непростим завданням відвести його саме за кордон на лікування. Наталі Гантімуровій, яка особисто опікувалась тут в Славутичі, пані Ольги Василевської-Смаглюк, яка займалась цим на рівні держави, і заступниці міністру Ірині Мікічак, заступниці міністра охорони здоров'я, яка також особисто опікувалась тим, щоб все вдалося, щоб наш Андрій потрапив в класну лікарню в Норвегію, і зараз він там, і ми сподіваємося, що його життю нічого не загрожує, і він буде відновлюватись і повернеться потім до Славутича. Тобто ми зробили все, що тільки можна було зробити, щоб наш Андрій отримав якісну медичну допомогу, і вона сьогодні йому надається. Тому все в порядку, тримаємо за нього кулаки, бо в нього попереду ще операції, а попереду ще реабілітація, відновлення. Не все так просто, але є велика надія, що він повернеться до Славутича і буде продовжувати своє життя в нашій країні, в нашому місті. Ми отримали ще одну партію вже для нашої потреби, міської потреби старлінків. Таким чином маємо забезпечення більш якісне з точки зору інформації, обміну інформації, і розуміємо, що нам тепер не загрожує втрата інформації в разі нестандартної ситуації. І ми продовжуємо працювати з гуманітарною допомогою для вас. Четверта хвиля розпочалася, вона за тиждень буде завершена. І з великою ймовірністю це буде остання хвиля масова щодо гуманітарної допомоги, як я вже й казав раніше. Далі будемо працювати виключно точково з сім'ями, з людьми, які потребують нашої уваги. Хоча гуманітарної допомоги у нас надходить і далі, і те, що можна буде покласти на зберігання на випадок нестандартних ситуацій, ми будемо залишати на зберігання. Спільно з громадською комісією все це заактуємо, покладемо на папер, зафіксуємо, проінвентаризуємо, щоб всі знали, які запаси у Славутича є на випадок, якщо щось трапиться нештатне. Або якщо буде потрібна допомога, наприклад, нашим сусідам, ближнім селам чи навіть місту Чернігів, ми завжди зможемо прийти на допомогу. Такі плани саме щодо гуманітарної допомоги. Ми завершили процес хліба по талонам. Вчора був останній день. Хліба достатньо в магазинах. Я бачу, що він є на прилавках. Люди можуть його купувати. Тому з цим ситуація також
також налагодилась і все працює. Непросте питання залишається пального на АЗС. Наразі я бачу великі черги, але сподіваюся, що на наступному тижні ми і це питання вже вирішимо остаточно. Сьогодні в поточних завданнях для Славутича це шлях заміни персоналу, ротації персоналу на Чорнобильській АЕС, як для самої Чорнобильської станції, так і для нацгвардійців військової частини 3041, атомремонт-сервіс централізованого сховища відпрацьованого ядерного палива. Тому працюємо з цим і відпрацьовуємо шлях, який буде достатньо довготривалим в періоді основним для заміни персоналу. Ще раз повторюю, що ми розглядаємо варіант і вахтового методу, коли люди будуть на два тижні заїжджати на роботу і повертатись, потім буде відбуватись ротація. Працюємо з цим. Наразі в нас не працюють дитячі садочки, це все ще небезпечно. Ми не можемо гарантувати безпеку нашим дітям, коли лунає сирена, коли можливі обстріли. Це ускладнює роботу працівників, які не можуть залишити своїх дітей вдома без нагляду, без догляду. Тому, принаймні, в структурах виконавчого комітету прийнято рішення, що такі працівники працюють в онлайн-режимі віддалено. Сподіваюся, і на інших підприємствах буде можлива така сама ситуація. Поки що садочки не працюють. Непросте питання полонених. Воно все ще залишається невирішеним. Ми чули всі від міністра внутрішніх справ про те, що наших нацгвардійців утримують на двох локаціях, одна в Білорусі, інша в Росії, і ми сподіваємось на достатньо швидкі перемовини, щоб ми домовились все-таки з ворогом по обміну полоненими, і наших хлопців повернули на підконтрольну територію до України, і врешті-решт вони повернулись додому до своїх близьких. Тримаємо на контролі цю ситуацію, але, на жаль, вона залишається в тому ж самому стані, як і раніше. Трохи ми отримали позитивної інформації про наших полонених з територіальної оборони. Сім'ї про це знають, ми з ними спілкувались. Наразі всі вони живі, всі вони мають мінімально необхідне при їх утриманні. І ми сподіваємося, що найближчим часом можемо очікувати їх повернення. Але, знову ж, це дуже непросто, бо це війна і це військовополонені. Тому чекаємо наших хлопців з нетерпінням вдома, вже на рідній землі. Завтра у нас починається тиждень прибирання міста. І тут хочу звернути вашу увагу, шановні славутичани, підприємці, керівники організацій. Від нас залежить, наскільки чистим буде Славутич. Від нас залежить, наскільки привабливими будуть наші двори, наші території, бо це наше місто, бо це наша земля і це наш двір. Приберіть, будь ласка, звертаюсь до всіх, свій двір, приберіть, будь ласка, територію навколо вашого об'єкту, чи це кав'ярня, чи це магазин, немає значення. Там повинно бути чисто. Ми готуємось до Великодня, і треба в місті навести порядок. З завтрашнього дня ми починаємо масштабну толоку, працюють колективи Чорнобильської атомної електростанції, колектив атомремонт-сервісу, міський актив, виконавчий комітет, ми будемо прибирати центральну частину міста, центральні дороги, бажаючі можуть долучитись. Єдине прохання – приходити своїм інвентарем і своїми рукавичками, тому що наразі з цим є певний дефіцит в Україні, в Славутичі він повинен бути ліквідований найближчим часом завдяки нашим магазинам господарчих товарів і будівельних матеріалів, але разом з тим краще прийти своїм інвентарем і допомогти долучитись до цієї роботи. Ми прибираємо тротуари, ми очищаємо бордюри від тієї трави, яка росте не там, де їй потрібно, підмітаємо все і вивозимо відповідно всі ці речі в напрямку захоронення. Ми приберемо за наступний тиждень, є в нас такі плани, все сміття, що ми накопичили під час важкої ситуації з пальним, щоб біля пожежної охорони, біля лікарні, в цій лісопарковій зоні теж було чисто і прибрано. Працюємо над цим, і такі плани у нас на цей тиждень є. Нагадую, що комендантську годину ніхто не відміняв, вона з 9 до 6, тому не варто шастати, вибачте, ходити на вулицю без потреби в цей період, тому що є повна загроза того, що ви будете затримані.
і навіть наявність документів – це не є гарантія, що ви не порушуєте комендантську годину. Просто не треба виходити на вулицю. Світломаскування також ніхто не відміняв, а ті події, які відбулись цієї ночі і зранку в Чернігівській і Київській області, вказують на те, що небезпека з неба все ще існує. Тому зберігаємо спокій, але і зберігаємо світломаскування. Закриваємо свої вікна, вимикаємо світло, якщо вони не закриті, і не даємо можливості ворогу нас бачити. Саме така мета світломаскування. Черговий раз нагадую про запаси питної води, заряджені гаджети, запаси продуктів, які вже є в магазинах. Ви також можете зробити певний стратегічний запас себе вдома, так як ми маємо намір робити його з тих продуктів довготривалого зберігання в місті. І всі разом ми тоді будемо готові до нестандартних ситуацій, які, знову ж таки, я не виключаю в найближчому майбутньому, з урахуванням того, що війна в країні продовжується. Ми всі з нетерпінням чекаємо перемоги, а вона точно буде, тому що і Господь нам допомагає, і ми захищаємо свою землю, свою територію. Підтримуйте один одного, допомагайте один одному, і все буде Україна. Дякую.